Бригаду імені чорних запорожців, яка стояла на захисті Вугледару, навіть після відходу не відпускають на відпочинок. Захисники виснажені та розбиті. Тим часом Миколаївська тероборона, яка мала забезпечити підкріплення, пішла у відмову. Вони не мали озброєння та броні, щоб навіть дістатися до позицій. Застрявився комбат. Що відбувається? Команда фабрики новин детально вивчила коментарі і дописи щодо цієї ситуації. Та вже готова вами з цим поділитися. Мене звати Ангеліна Швець, ми починаємо. 72-га окрема механізована бригада імені чорних запорожців знову зобов'язана займати позиції, повідомляє журналістка ТСН Юлія Кирієнко. Після важкого із чималими втратами відходу із Вугледару бійців 72-ки не відпускають на відпочинок. Ось допис військової кореспондентки. Послухайте. Стомлена, понівечена з втратами 72-га ОМБР імені чорних запорожців не йде на відпочинок після виходу з Вугледару. Бійцям сказали займати позиції, хоча під боком 123-я Миколаївська ТРО, яке просто відмовляється заходити. Саме цей підрозділ мав підтримати 72-х у Вугледарі. Але піхота, ТРО десь порозбігалися, а потім ще й комбат застрелився. Через них 72-гі затримали свій вихід із Вугліка. Бо сподівалися, і так офіційної команди на вихід з міста не було, але командири на місцях бачили, що вже все. І як би не намагалися організувати вихід, без втрат не обійшлося. Навіть один наш солдат – це багато. Але не один, на жаль. В бригаді 7 батальйонів, і кількох з них після боїв навколо Вугледару просто не лишилося піхоти. Тепер в такому стані бригада має ставати на лінію бойового зіткнення. Думаю, уявляєте, який морально-психологічний стан бійців. Навіть командири пишуть рапорти про усунення їх від командування. Я співчуваю 72-м і співчуваю новому комбригу, який в такому стані отримав бригаду. Олександр Охріменко, тримайтеся, рідні. Ви найкраще. Скільки разів це доводили? Кінець цитати. Та от, на фланзі ще була Миколаївська 123-я бригада ТРО, яка мала прикрити відступ 72-ї бригади. Але за твердженням військової кореспондентки Юлії Кирієнко, вони масово пішли в СЗЧ і відмовилися заходити у Вугледар на допомогу. Тепер ще одна не менш шокуюча заява. Застрелився комбат 123-ї ТРО, і все нібито через непослух своїх підлеглих. Смерть командира підтвердила тероборона. Зокрема, зазначили, що це 34-річний комбат 186-го окремого батальйону підполковник Ігор Гриб. У дописі йдеться, що він піклувався про особовий склад та не стояв осторонь проблем свого військового колективу. Обставини загибелі Ігоря Гриба наразі з'ясовуються, також проводиться службове розслідування. Ще один журналіст, Володимир Бойко, повідомив, що комбат нібито застрелився 2 жовтня, а вже 4 жовтня у Первомайську Миколаївській області з ним попрощалися. Зазначу також, що міська рада оприлюднила відео із прощанням із Ігорем Грибом, але про суїцид інформації не вказала. Люди вийшли на дорогу, створивши живий коридор, через який пройшла траурна процесія. Безмовний біль об'єднав усіх – від наймолодших до найстарших. Це не просто прощання, це вияв глибокої шани та вдячності, яку неможливо висловити словами. Герой повернувся додому на щиті, на вічний спочинок, але його дух тепер оберігатиме нас з небес. Йдеться у дописі громади. У мережі також з'явилися неофіційні деталі усієї цієї ситуації з посиланням на слова свідків. Вадим Зуган написав: «Хочу трохи внести пояснення. Комбат відмовився вести батальйон на забій. Йому почали погрожувати представники оперативного командування, які приїхали. Розкидали патрони та зброю і погрожували за відмову намалювати карну справу за недбале зберігання зброї. Але це все бачили бійці. Тоді ці два штабних сказали, що зроблять все, щоб облити брудом 123-ю бригаду, яка начебто здала Вугледар. Після чого комбат застрелився». Кінець цитати. За повідомленням деяких українських медіа, близько сотні бійців 123-ї бригади територіальної оборони відмовилися виконувати наказ та залишити свої позиції. У бійців є своя правда. Вони пояснюють, чому так сталося. І навіть виходили на мітинг в себе вдома, фактично будучи в СЗЧ, аби привернути до себе увагу. Послухайте. 123-я не пішла в СЗЧ, просто ми не можемо виконувати наказ. У нас не вистачає людей, з озброєнням теж одні сльози. Приїжджають дяді з погонами і відкрито говорять, що ми худоба і зобов'язані туди йти і померти. Але ніхто не каже, що допоможе нам з бронетранспортом, щоб ми хоча б дісталися до позицій.
У коментарях користувачі активно підтримують цю бригаду тероборони. Чогось ніхто не розкаже про подвиги 123-ї ТРО, що вони не стоять на блокпостах, а виконували бойові завдання на півдні. Чогось зняли 123-ю, яка вела бої на воді і на островах, куди за зрозумілих причин не треба танки та інше. Тобто так, вони не укомплектовані так, як треба для сухопутних. 123-я бригада ТРО тільки 1 жовтня вирушила з Миколаєва. До цього півтора року працювала без ротацій і до укомплектування на Херсонському напрямку в дельті Дніпра. Причому ця бригада до здачі вугледару. І ось ще. Підрозділи ТРО завжди воюють приданими до цих самих бригад. Як правило, їх ставлять на найгірші ділянки. Звісно, що на цих ділянках з часом рветься. Або навіть не хочуть хлопці туди виходити, бо розуміють, що там уже нічого немає. Результат – якась бригада доповідає, що якась ТРО винна, що вони відійшли. З ТРО взагалі вчиняють погано. Здебільшого ТРО – це самі добровольці, які не мали ніякого військового досвіду на початок повномасштабного вторгнення. Але коли їх ставили без броні, без нічого, вони стояли. А зараз з них не лише роблять зрадників, а ще й не випускають з ТРО в ЗСУ. І так, відновлення не було, відпусток не було, навчання не було. Журналістка ТСН Юлія Кирієнко оприлюднила новий пост, в якому, здається, зглажує кути і наголошує, що ситуація навколо Вугледару і 123-ї бригади ТРО має спонукати до висновків. Зацитую. ТРО треба розформувати і нехай їх поглинуть старі бригади. Або укомплектувати технікою та зброєю, якої в них немає. Не можуть війська ТРО існувати в такому вигляді, в якому вони є зараз, і стояти на лінії бойового зіткнення у цій фазі війни. ТРО були створені як рух опору і є стрілками. У бригад немає танків чи БМП, ТРО не мають броні, щоб вивезти своїх поранених. Лише колісну техніку. ТРО стали використовувати як затикання дірок і у механізованих і штурмових бригадах, коли у них закінчується піхота. От пацани одного батальйону 123-ї бригади ТРО вийшли на протест, вимагали до оснащення і до навчання, бо їх кинули з голими босами під Вугледар. Тому вони пішли у колективне СЗЧ. Не засуджую, не маю на це морального права. Але результат, поки вони в самовільному залишенні частині, інші стоять до останнього, щоб втримати позиції. То що робити з ТРО? Аби постійно не чути про те, що вони покинули позиції або відмовилися заходити, написала військова журналістка. То що зараз із 72-ю бригадою? Її немає ким замінити, і з серпня 2022 року у неї не було ротації. Залишки, які вийшли на нові рубежі, далі тримають оборону, заявив пресофіцер Чорних Запорожців. Також окремі батальйони, які зазнали значних втрат під час боїв за Вугледар, перебувають у Донецькій області на відтяжці за 10-15 кілометрів від лінії фронту. За цей час їх планують доукомплектувати. Решта підрозділів тримають оборону в цьому напрямку, сказав один із військових 72-ки. Нагадаю, оперативно-стратегічне угрупування військ «Хортиця» у середу 2 жовтня підтвердило відхід українських військ з міста Вугледар Донецької області. У заяві особ «Хортиця» сказано, що окупанти у намаганні за будь-яку ціну взяти місто під контроль спрямували резерви для ударів з флангів, що виснажило оборону підрозділів ЗСУ і виникла загроза оточення. Більша частина Вугледара, за даними українських військових, контролюється російськими військами. 2 жовтня Інститут вивчення війни підтвердив імовірну окупацію Вугледара, що стало, цитую, «фіналом серії дорогих і невдалих російських атак у районі міста за останні 2,5 роки». Аналітики Діпстейт зазначили, що з окупацією Вугледара Україна втратила увесь колишній Волноваський район Донецької області. Запрошую вас до обговорення усього почутого у коментарі під цим відео. Також, аби не пропустити нових подробиць, підписуйтесь на Фабрику новин. З вами була Ангеліна Швець. До зустрічі!